Вже протягом 8 років працює у Миколаєві соціальний проєкт «Безпека на воді». Цього року в практичному семінарі, який відбувся у комплексі «Водолій», взяли участь майже 80 тренерів з 8 міських спортивних шкіл з водних видів спорту та їх юні вихованці. Діти відпрацьовували способи рятування людей на воді, а турнір допоміг виявити найкращих. Ми ставимо одною із задач – совершенствувати їх навики в оказанні допомоги непосередньо людям на воді, тому що вони супроводжують наших дітей при проведенні спортивних мероприятий. Перевіряємо, як вони вміють оказувати прийоми першої медичної допомоги, ну і в дальнейшому видача удостоверення о тому, що вони прослушали цей курс підготовки. Для тренерів спортивних шкіл влаштували практичний семінар. Професійні рятувальники нагадали їм, як діяти під час виникнення екстремальної ситуації на воді, а також прийоми надання першої медичної допомоги. Вони повинні вміти витащити людину з води, оказати йому на воді першу допомогу, доставити до берега і, якщо він нуждається в оказанні медичної допомоги, оказати йому першу доврачебну допомогу, тобто іскусне дихання і так далі, тому подобне. Тренера у нас здесь все опытные, все со стажем, большая половина, наверное, заслуженные тренера Украины по своим видам спорта. Вот. Я думаю, они имеют колоссальный опыт и знакомы с поведением на воде и со спасательными действиями, но они все равно обязаны проходить эти курсы, получать аккредитацию, дабы во время летнего периода их воспитанники находились в їхніх надіжних руках, можна так сказати, щоб вони першими могли прийти на допомогу і знали, що ви в цих ситуаціях робите. Три кільці, збір фішок та акватлон. Саме в таких категоріях змагались юні спортсмени. Найвидовищнішим видом змагань був акватлон. Це боротьба в ластах. Насправді це не розвага, а надзвичайно важливий спосіб порятунку на воді. Акватлонисты, ребята, подводные борцы, это навыки, умение освободиться от захвата, если все-таки произошел контакт утопающего со спасателем. Как нужно освободиться от захвата, какие действия нужно сделать, как получается сделать так, чтобы главное правило спасателя, который, ну скажем, не профессионально, это не навредить себе. Тренери спортивних шкіл з водних видів спорту зазначають, що відпрацювання практичних навичок рятування людей на воді дуже важливо. Адже саме вони під час тренувань та змагань відповідають за життя дітей та першими приходять на допомогу в разі виникнення екстремальної ситуації. Це просто необхідно, тому що тренування в основному проходять і зимою, і літом тільки на воді. І вони повинні вміти, знати, оказувати допомогу і правильно вести себе на воді. Наші тренери на самом деле вообще унікальні, тому що вони і самі владеють, і прививають ці навички своїм спортсменам. А це немаловажний фактор, тому що вони займаються безпосередньо на воді. А це життя, це безпечність, це на сьогоднішній день дуже важливо. Я думаю, це є головним фактором, яким вони займаються. Організатори проєкту «Безпека на воді» наголошують, що елементарні знання про порятунок людини на воді та надання першої невідкладної допомоги повинні знати не лише спортсмени, а й всі городяни. Тому це питання завжди актуальне. Це може понадобиться не тільки на соревнованиях. В будь-якій зоні відпочинку, де ми виходимо к воді, може оказатися так, що потрібно буде оказати чоловіку тонучому першу допомогу. Правильно витащити його з води. Витащив із води, оказати прийоми першої медичної допомоги. Під час відпочинку біля водойми в разі виникнення небезпечної ситуації скористатися можна речами, які будуть під рукою. Ми хочемо показати дітям, тренерам о том, что информация, обучение спасению на воде, она нужна постоянно, регулярно любому человеку, физически развитому. Будут показаны сегодня работа спасательными средствами подсобными, то есть бутылки, пакеты полиэтиленовые, футболки, то есть одежда, как все вот это можно использовать в качестве спасательных средств. Потому что зачастую на пляжах спасательных средств рядом отдыхающие не имеют. А оказать помощь они реально могут, они должны просто об этом знать. Як правильно надавати першу допомогу після того, як людину дістали з води, рятувальники наочно демонстрували на спеціальному тренажері «Максим-3».
Він оснащений електронними датчиками, які показують, чи правильно надається медична допомога. Даний прибор нам показує правильність проведення. От зараз ми робимо правильно. Якщо ми змістимося вправо, він показує, що перелом ребер. Якщо недостатньо, або сильно продавлюємо, або неправильна рука, він показує красною лампочкою неправильність наших дій. Також у прибора є можливість відобразити пульс. Він от тут прощупується і показує, що человек ожил. Зрачки горять. У этого прибора есть несколько режимов работы. Это 30 к 2. Это когда вы делаете 30 нажатий и 2 вдоха. При спасении человека, когда один спасает. И 2 вдоха, 15 нажатий. Это если участвуют в спасении 2 человека. Олександр Манько зазначив, що найрозповсюдженіша помилка при рятуванні людини – це неправильний розрахунок власних дій. Адже в такому разі постраждати може не тільки той, хто потопає, а й його рятувальник. Тому якщо ви відчуваєте, що самостійно не впораєтеся, то краще покличте когось на допомогу та обов'язково зателефонуйте в службу спасіння. Також однією з помилок є неправильне надання першої допомоги, наприклад, штучного дихання. Два варианта есть. Это изо рта в рот и изо рта в нос. Если вы производите искусственное дыхание изо рта в рот, то обязательно надо закрывать нос, потому что воздух будет выходить через нос. Если вы делаете изо рта в нос, то закрывается рот.